Олег Ляшко, Радикальна партія. Я шкодую, що, знаючи, що ми зараз будемо виступати, наша шановна колега Ірина Геращенко вийшла. Вийшла, м'яко кажучи. Перший віце-спікер називає нас фракцією популістів. Перший віце-спікер називає людей, які приходять до парламенту вимагати виконання Конституції і законів, популістами. Я не бачу нічого популістичного у тому, що 250 шахтарів із об'єднання «Селидіввугілля» приїхали і просять елементарне – заплатити зарплату за їхню важку роботу. Я не бачу нічого популістичного у тому, щоб припиняти купувати імпортне вугілля, як це влада зробила минулого року, на 3 мільярди доларів купили імпортне вугілля. Натомість не можу знайти мільярда гривень, щоб запустити нову шахту в Волинській області. Не можу знайти 1,5 мільярда гривень на інвестиції в шахти об'єднання «Червоноградвугілля». Не можу знайти гроші, щоб заплатити шахтарям і «Селидіввугілля» і інших державних об'єднань. Якщо популізм у тому, щоб українці мали роботу і зарплату достойну в рідній країні, а не побиралися по закордонах на полуницях у Польщі чи горшки за європейцями в Португалії виносили. Так, я найбільший популіст. Тому що я хочу, щоб українці жили в рідній країні. Тому що я хочу, щоб мільйони людей, які не бачать своїх дітей роками, один раз на Різдво чи на Великдень пересилають повідомлення, переказ грошовий. Я хочу, щоб вони бачили своїх дітей щодня. І ми пропонуємо політику, яка дає можливість їм працювати і жити в рідній країні. А нам кажуть, популізм – це щоб селяни мали агропереробку в селі, замість того, щоб торгувати зерном. Минулого року 43 мільйони тонн зерна продали. І кажуть, давайте ще землю продамо, обібравши вже в кінець селян. Нам отут сміється віце-спікер і всі інші, коли ми про корів говоримо у цьому парламенті. Тому що вони виросли на асфальті і не знають, що сільська сім'я живе з корови, із молока, із сметани, із городини, із картоплини, яка 3 копійки коштує. І оці всі зажрані у платтячках по коліна і в отаких каблуках, їм смішно із корови, їм смішно із шахтарів. Їм смішно із того, що ми кажемо, землю продавати не можна. Тому ми дивуємо, що так живемо. Тому що увесь світ бореться за робочі місця для своїх людей, за своє місце в глобальній економіці, за свій ринок, за зовнішні ринки. А ми все задарма здаємо. Зате показуємо, що ми в Європі провели раз на рік парад. Нетрадиційний. Парад має бути один – в Севастополі, в Донецьку і Луганську. Переможний парад.